Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене завітав талановитий композитор, виконавець популярних українських пісень, справжній українець Ніколо Петраш. Він починав з написання музики і пісень для себе. А тепер його пісні співають найуспішніші зірки української естради. Зараз не він шукає виконавців для своїх пісень, а вони знаходять його. Сьогодні до нас завітав майстер української пісні, талановитий композитор Ніколо Петраш. Брате мій, я не хочу війни, я не хочу чекати до болю, але ж хочу на серці весни і чарівної світлої долі. Зараз Ніколо Петраш має безліч шанувальників свого таланту. Пише пісні для відомих виконавців. І сам, до речі, талановитий співак. Він неодноразовий лауреат престижних міжнародних мистецьких премій. І встиг продемонструвати свій талант у дуетних композиціях. Гарі, гарі, ясна, вітер синій напрасна, раз аж глада лісія, золотой огонь. Особливих рецептів успіху він не має. А рецептів страв знає безліч. Тож дізнаємося найкращі з них. Вітаю, Ніколо, на моїй кухні. Радий тебе бачити. Давно я тебе не бачив. Дякую, що ти знайшов час, що ти приїхав. І я радий тебе бачити, тому що я хочу в двох словах сказати. Ніколо, він знаковий для мене українець. Він написав спеціально по моєму замовленню пісню «Батько», пісню «Сину мій», «Моя Україна», і «Жінки кохаємося. України», «Кохаємося» і багато-багато інших. Так що це один з знакових українських композиторів. І так всі що... пісні ви не похоронили, ви їх дали людям, вони всі в народі. Дякую. Спасибо. Що будемо готувати? Ми сьогодні будемо готувати свині ребрышки в медово-горчичному соусі. Значить, ми беремо спочатку свинінку, ось цю. З реберцями молодої свинки. Откуда ви знаєте? Ну, зараз я дивлюся, що я вже бачу. Правильно. Натираємо чесночком немножко. Так. Беремо немножко перчика. Отак от. І сольки. Ну так, на глаз все. Так, знаєте, так, щоб, так. Не... Ну, по-сільському так, да, по-простому. Так, от. Берем. Без понтів, да? Да, і натираємо этим всім. От так. Супер. Чесночком. Оно должно впитаться хорошо этими всеми запахами. Щоб воно було вкусненько, як у батьківській хаті, так, в якій ми всі останавливаємося, Михайло Михайлович. От, поки воно все от так от ми замазали, воно повинно впитатися, ми ставимо зараз в холодильник. Давай. Так, пусть воно все пропитується цим воздухом. Я хочу тебе запитати, хто тобі готує вдома? Чи ти готуєш? Чи в тебе є кому готувати? Я хотів просто, тому що я не знаю, чи ти холостяк. Готовлю щоб... я сам. Так. У мене на кухні тільки я. Так. Причому у мене все має стояти так, як я поставив. Я люблю готувати, я люблю красиво оформляти це все. Люблю подавати. Я сам не так сильно люблю кушати, як люблю, щоб кушали рідні і близькі. Наверно, так же, як і ви. Ми з вами похожі. А улюблена страва твоя? Самая любимая страва – це окрошка. На чому? Окрошка на кефірі. Буває на кефірі, на квасі, на сироватці. Я люблю на кефірі, але щоб немного кефіра було, чуть-чуть. Чуть-чуть. І додаю ще кип'яченої води. Супер. Ну так мама в дитинстві готувала, і да, ми ж всі родом із дитинства, тому да, готовлю так же, як готовить моя мама. Зараз ми будемо робити соус, яким ми потім польємо ребрышки. Тобто ми беремо соєвий соус, любой можна брати в магазині. Він зараз везде продається. Приблизительно столовая ложка соуса, так, столовая ложка масла, вот так где-то, и добавляем горчичку. Кетчуп, я бачу, чуть-чуть. Чуть-чуть кетчуп. Так. Чуть-чуть горчицы обязательно французской. Так. В зернах добавляем. Добавляем мед. Это все мы перемешиваем. Перемешиваем этим всем, мы будем
поливать, потом эти ребрышки в духовку. Когда, когда они уже будут из духовки. Так, поставь, пока. Все это мы сейчас перемешаем. Это будет очень вкусный соус. Скажи, что тебе, когда ты пишешь такие дуже хитовые песни, что тебе надыхает? Вдохновение, наверное, нужно, самое главное, поймать волну. Если волна не поймана, то песни не будет. Не будет. Так же было и с песней «Батька». Да. Вы мне попросили, вы меня попросили сделать песню, я как-то вечером приехал, у меня ничего не выходило. И буквально на следующий день, когда уже поэт прислал стихи, ну, за 5 минут. И пришла она. Ну, когда я вам ее показал, вы помните, вы прослезились. Да, было таки. И, кстати, ни одной песни про отца нет в Украине. Да. Я сказал, что это моя песня. Так? Ну да, попробую вам отказать, Михаил Михайлович. Если бы я сказал, что это песня Натальи Бучинской, там или еще кого-то, не знаю, что было бы. А какую песню ты наибольше пишаешься вот своих таких знаковых песен? «Моя Украина» — это, наверное, самая главная песня, которую вы исполнили с Наташей Бучинской. Я пока добавлю кетчупа еще в соус. Да, без кетчупа, ты знаешь, оно не дуже будет. Немножко. Можешь еще одну ложечку, я думаю, чуть-чуть добавить, оно будет, по-перше, буде такий презентаційний вигляд і смак зовсім інший. Здавна українці заправляють свої страви різними спеціями та заправками. Окрім користі для організму, це дає змогу відчути вишуканий смак приготовленого м'яса чи риби. Ще багато цікавих фактів в рубриці «Корисно знати». Салати, заправлені букетом спецій. Запечена курка з розмарином. А деякі навіть не можуть уявити собі каву без щіпки кориці. Те, що прянощі покращують смакові властивості кулінарних шедеврів, це безперечно. А що корисного ми отримуємо від вживання їх до страви? Необхідно знати, що у кожної прянощі є свої специфічні властивості, притаманні тільки їй. Обумовлено це цілим набором біологічно активних речовин, що входять до їх складу. Наприклад, антибактеріальні властивості орегано за ефективністю перевищують часник і чорний перець. Куркума зменшує ріст ракових клітин, а така середземноморська спеція, як кмин, є джерелом заліза і допомагає знизити рівень глюкози у крові. Хто хоче схуднути, приправляйте їжу корицею. Ваш організм не попросить доповнити трапезу десертом, якщо до цього ви з'їли страву з щіпкою кориці. А, наприклад, імбір добре допомагає при розладі шлунка, знижує рівень холестерину. Ось скільки всього приховують у собі баночки зі спеціями на вашій кухні. Ну, так, далі ми будемо готувати, можна картошечку? Приготовимо картошечку. Ми робимо одну порцію, правильно? Тому не будемо дуже багато. 2 картофелини. Розрізаємо. І натираємо, Михаил Михайлович. Солькой. Угу. Вот так вот. Так. Перчиком немножечко. Так. Угу. Вот так сейчас ее. И чесночком. Фольгу можете мне подать? Натираем вот так вот картошечку. Да, с чесночком. Ложим. Разрезаем. Вот так. Угу. Вот это все туда. Поливаем немножко маслом, ну, чтобы было мягенькое такое. Угу. Угу. И делаем вот такой вот конвертик. Так. И? Это все, когда уже будет готово, мы в духовочку. Сейчас мы достаем, Михаил Михайлович, ребрышки. И пока мы их... Прекрасно. Очень хорошо. Сейчас мы поджарим это мясо немножечко на сковородке до золотистой корочки. Угу. Поджарим с двух сторон эти ребрышки. Так. С двух сторон. Угу. До золотистой корочки. Я хочу вам сказать, что за вами и соскучились, Михаил Михайлович. Я всегда на всех концертах, когда пою песню «Батька», я всегда говорю о том, что эту песню поет мой друг, золотой голос Украины. И бурные аплодисменты всегда. Люди любят вас, любят, помнят, и вам надо возвращаться в эфир. Я хочу сказать, что справа в том, что «Золотий голос» — это же не я дав, это народ дав. А то, что кто себя называет «Золотий голос», то не «Золотий». То просто голос. Да, кстати. Так, у нас прекрасно. Оно уже поджарилось до золотистой корочки, нам пора его снимать с огня. Так, а які кулінарні смаки маєш, ти скажи, які любимі свої ну, блюда готуєш і любиш їх і готувати, і... Я люблю, Михаил Михайлович, ну, окрошку я вже говорив, що я люблю. Я люблю все готувати на відкритому огні, так. На мангалі. Це супер.
Потому что це дієтично. Это дієтично, во-вторых, зжигаются углеводы, углеводороды. Так. Не обжаривается мясо в масле, то есть не образуется канцероген, это полезно. Люди всю жизнь готовили на открытом огне. И когда лето и зима, у меня всегда мангал. Ну, люблю м'ясо. Ну, ви ж теж м'ясо любите. М'ясо – це корисна і важлива складова раціону харчування людини. Українцям українське. Як правильно обирати свинину, ви дізнаєтесь у рубриці «Екотренд». Найбільша цінність м'ясних продуктів – це, звичайно, їх багатство білком, що є основним будівельним матеріалом нашого організму. Також у м'ясі міститься безліч амінокислот, вітамінів і мінералів. Ми, українці, не можемо уявити наше святкове застілля без смачних ковбасок, відбивних, кров'янки і, безперечно, сала. Це основа нашої національної української кухні, що так багата на страви зі свинини. Дійсно, у свинині містяться майже усі вітаміни групи Б, що не властиво іншим видам м'яса. На сьогодні більш актуальною проблемою є якість пропонованого споживачам м'яса. Якщо хочете обрати якісний і свіжий продукт, то потрібно знати деякі особливості свинячого м'яса. Молода свинина має блідо-рожевий колір, а зріла – світло-червона з мармуровістю. Якщо відгодована свиня добре, м'ясо рожево-червоне з сіруватим відтінком. 100% екологічна безпека м'яса від мережі екокрамничок «Поплавок», де власне фермерське господарство родини Поплавських «Ятрань» забезпечує найвищу якість сировини. Свинотоварна ферма на натуральних кормах дає чисту м'ясну продукцію, а м'ясний цех виробляє широкий асортимент смачних ковбас, сосисок, сардельок, сальтисон з екологічно чистого м'яса. Пам'ятайте, що при усіх перелічених м'ясних характеристиках корисні властивості м'яса полягають у його якості і способі його приготування. Обирайте і готуйте м'ясо правильно, і тоді користь його буде незаперечною. Михаил Михайлович, мне нужен противень, чтобы выложить это мясо. Выключаем. Я беру вилочки и пергаментную бумагу. Так, мы это... Ну, я не знаю, я думаю, 90 гривен будет стоить. Да. Давай. Но если еще добавим соус, получается... 15 гривен соус. Ні, десь 10-12, ну 100. Будем 100, так. Да? 100, да, давай дороговато, закруглим. Михайло, да. Михайлович, дороговато. Ну. Викладаємо це на противень. Так. Отак, вот акуратненько. І поливаємо вот этим соусом, который ми приготовили. Угу. Так, хорошо, поливаємо, щоб воно немножко пропиталось. Вот эту ми картошку кладемо теж на противень. Так. Пока мы поставим, я вам с вами поделюсь впечатлением. Я зашел сегодня в ваш этот университет, вот новый корпус, и я говорю ребятам, вот в таких условиях должны учиться студенты. Все аккуратно, красиво, не обшарпано, то есть учиться хочется здесь. А тогда, когда я учился, не хотелось, чуть-чуть было обшарпано. А сейчас лучше. Тогда было чего на 14, чего на 20. Так, может, я еще раз поступлю? Давай тогда в аспирантуру. А преподавать? Ну, ти викладати вже можеш. А на зарплату? Зарплата, будемо домовлятися. Да, Михайло Михайлович, спеціальний контракт. Я спеціально прийшов сюди, щоб устроїтися на роботу. Так. А я тут думаю, чого ти так швидко зразу запропонували, і ти приїхав на цю програму? Тому, Михайло Михайлович, ми включаємо на 165 градусів. Так. На 25-30 минут. Ой, дивіться, 26. 26 минут. Да. Будем ждать, пока она приготовится, а пока составим прескурант, сколько она будет стоить. Як ти починав свою кар'єру? З ким ти починав працювати з дитинства? Як ти заробляв перші свої копійки? Ну, я вообще закончил ПТУ. По спеціальності? Слесарь вагоноремонтного состава. Нормально. Я машиніст електровозу, до речі. Так у нас с вами вообще все общее. Да, машинист электровоза. Мы два паровоза с вами. ГПТУ номер 25, Горлівка, Донецкой области. Працював в шахте. Так что мы школу... А у меня Сумская область, город Конотоп. ПТУ номер 4. Так что я хочу паровозика. Сказать, серьезно, люди прошли хорошую профессиональную подготовку. Тоді, як кузница рабочих кадров. А знаете почему?
мы вот с вами добились чего-то. Потому что я всегда говорил, не в обиду там киевлянам будет, да, они немножко расслабленные. Мы приезжаем сюда, и мы хотим что-то делать, да, выгрызаем эту землю под собой, что-то делаем. Вот люди из провинции, они какие-то более сильные, более продвинутые. Они знают, что им никто не допоможет, кроме них. Да, совершенно верно. Тут розраховують на батько, мама, блат, десь знайомі. А если еще золотым батоном родился или с чашкой большой красной икры, то вообще булки расслаблены, правильно? А спортом як займаєшся, розкажи? Так же, как и вы, Михаил Михайлович, утром плаваю в бассейне. Да. Один? Иногда и не один. А я не один плаваю. Тому що один це значить, це абсолютно краще синхронне плавання. Михаил Михайлович, нам у вас ще учиться і учиться, понимаете? Ви нас всіх учите, і навіть от зараз мені учите, з ким мені плавати в басейні. Михайло Поплавський за здоровий спосіб життя і здорове харчування. А зараз рубрика для вас «Секрети молодості» від Михайла Поплавського. Бажання мати свіжий вигляд, підтягнуту фігуру актуально всі часи. Замінивши калорійні тістечка на свіжі фруктові салати, ви завжди будете тримати себе в тонусі. Всі інгредієнти салату доступні для кожної господині. Наші українські садів та городів. До речі, солодкість фруктового салату здатна втамувати бажання з'їсти солодощі і збереже вашу красиву сексуальну фігуру. Спершу нарізаємо яблуко. Я, до речі, дуже полюбляю ще з дитинства яблука з батьківського саду. Тоді здавалося, що це найсмачніше яблука в світі. От ріжемо яблука. Я хочу сказати, яблука дуже корисні всім, і дітям, і дорослим. Вітамін С, щоб не було зморшків на ліце. Засипаємо в миску нарізані яблука. Туди ж кладемо малинку чуть-чуть. Можна ще один персик додати. Він дає такий неповторний смак, який не дасть ні один фрукт. Сюди ж ми ще чуть-чуть чорниці. Десь чорниця дуже корисна для зору. Все майже готово. Залишається заправити наш салат натуральним домашнім йогуртом, щоб смак такий був вершковий, десертний. Я хочу сказати, що може бути от йогурт класичний, нульовий. Цей йогурт ви можете знайти в еко-крамничках поплавок. Можна йогурт з вишні, але в вишні чуть-чуть є трошки сахару. Так, дивіться, яка красота. Гарненько перемішуємо, посипаємо грецькими горішками і для красоти страви, і для максимальної користі. Зараз спробуємо. Смакота. Народ, така страва цілком замінить бажане тістечко, бо солодко, а головне поживно. Але важливо пам'ятати, що такий салат треба приймати як окрему страву. Не варто подавати його на десерт після основного обіду, адже фрукти, поєднані з іншими продуктами, викликають брудіння і створюють не дуже приємні відчуття. Солодкого вам настрою, дорогі українці! І я бажаю вам жити на позитиві. Запах. Да. Это уже готові ребра. Михайло Михайлович, пока я їх достаю. Почекай, тому що давайте я поможу, надо, тому що тут потрібно. Да. А ми зараз виключимо їх. Виключимо, нам потрібно що? Рукавички. Ви доставайте, а я тарілочку поки візьму. Давай. Народ, яка красота. Дивись. Да. Давай ми. Я зараз візьму вілочки. А Михаил Михайлович, вот вы мне скажите, а вы собираетесь возвращать на экраны концерты? Да. Потому что сейчас вот была такая ситуация, когда ушел наш легендарный Гнатюк Дмитрий. Я вот ждал, на каком канале появится его выступление. Ни на каком. И тут я включаю телеканал один, там идет ваш концерт.
И он выступает. И он выступает. И вы знаете, это очень хорошо, когда у нас показывают не только анекдоты про политиков и шоу, которых развелось, так, так, так. А показывают еще народных звезд, которые это на самом деле легенда. Прошли всю жизнь. Да, это легенда. Вот вы заметили, у нас нет их на экране. У нас все говорят про украинский патриотизм. А у нас нет ни одного канала, где показали бы Івасюка. Українські патріотизм – це конкретні українські проекти, національні проекти. Це конкретна справа. Оце є патріотизм. Да. І украшаємо немножко зілля. От після цієї програми я вже задумуюся, і ми почнемо вже готувати нові проекти. Чудовий аромат і вигляд. Впевнений, що на смак страва ще краще. Смачного, дорогі українці! Реберця молодої свинки у медовому соусі. Свині реберця – 500 грамів. Мед – 3 столові ложки. Соєвий соус – 3 столові ложки. Олія – 3 столові ложки. Гірчиця міцна – 2 столові ложки. Гірчиця французька – 3 столові ложки. Кетчуп – 100 грамів. Сіль, перець за смаком. Часник – 2 зубця. Картопля – 2-3 штуки. Зелень для прикраси. І наша програма підходить до кінця. Ніколо, що побажають всім українцям, які завжди дивляться нашу національну програму, нашу національну кухню і з нетерпінням чекають, коли буде слідуюча програма з зірковими гостями. Я хочу пожелать вам всем, дорогие друзья, чтобы вы смотрели такие программы. Радостные, веселые, чтобы вы смотрели концертные программы, где поются песни. Чтобы меньше было в вашей жизни новостей плохих о войне, про убийства, про всякий негатив. Смотрите такие программы, и я желаю Михаилу Михайловичу выйти на другие телеканалы, на другие, чтобы везде были вы. Дякую тобі, Ніколо, що завітав Спасибо. На головну кухню країни та поділився рецептом дуже смачних реберець молодої свинки в медовому соусі. З вами був цікавий, харизматичний, популярний український композитор та співак Ніколо та шеф-кухар країни Михайло Поплавський. Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну. Їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський. Ой, тату мій, на сповідь я до тебе йду. Знов як малий, до тебе припаду. Ой, тату мій, в очах твоїх вогонь сталь. Душі твоїй, життя сувора даль. Батько, ти мене навчив, тільки правдою на світі жить. Батько, ти мене зростив, сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь. Батько, ти благословив, на щасливу путь, на щасливу путь. Ой, тату мій, я вдячний Богу за ту честь, що приклад твій, дав сил нести мій хрест. Ой, тату мій, шаную я тебе повік, бо я твій син, я справжній чоловік. Батько, ти мене навчив, тільки правдою на світі жить. Батько, ти мене зростив, сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь. Батько, ти благословив, на щасливу путь, на щасливу путь.
сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь. Батько, ти благослови нас щасливим.